я котром на сексе. Так бы изъив. Ну ти йди до мене. Зробимо це. Ну? Щось ти неважна сьогодні. Добрий ранок. Доброго. Майже не спала всю ніч. Знову через свої кошмари? Вже не знаю, що робити з цим. Ти вибач, що в магазині, ти ж бачиш, я нічого не встигаю з цією роботою. Та ще майже не сплю. То, може, мені хоч домашній десерт перепаде? Яна, де що з тобою не так, а? Зараз не час, Ігорю. На роботу запізнююся. Ти знаєш, шеф не любить, коли запізнююся. Та може, ну і нафіг таку роботу? Ян, я не розумію. Я нормально заробляю. Тобі що, бабла не вистачає? Так справа не в грошах. Мені подобається те, що я роблю. А мені не подобається, що моя дружина щовечора приходить чорт зна коли. Я хочу, щоб моя дружина не впахувала, а була дружиною. Яна з Ігорем вже більше року планували дитину. Але останнім часом жінку настільки лякали страшні сновидіння, де коханий перетворювався на вампіра, що вона почала уникати близькості з ним. Яна розуміла, що через кошмари може втратити не тільки розум, а й чоловіка. Тому за порадою знайомих звернулася до ловця снів. Та проходьте вже, не вкушу. Це вам сняться сни еротичні про вампірів? Не еротичні, а страшні. І що, прям так сильно вони вам заважають? Це впливає на моє інтимне життя з чоловіком. Мене сім'я руйнується. Просідайте вже. Привіт. Я маленький ведмедик, мені так сумно. Пограйся зі мною. Ну, пограйся. Ну, пограйся зі мною. Привіт, малий. Що ти хочеш погратися? Прекрасно. Я так і знав. Грати з вами ми будемо ось це. Ну, тобто, не ми, а ви. Посміливіше. І що це таке? Тамагочі. Електронний домашній вихованець. Ваше завдання найближчі 5 днів дбати про нього і піклуватись, аби він не помер більше, ніж 5 разів. Ну, якщо помре більше, ніж 5 разів? Ну, тоді я не зможу допомогти вам позбутися ваших кошмарів. До речі, піклуватись про нього ви повинні вдвох, з вашим чоловіком. Як ви собі це уявляєте? Ми обоє працюємо. Візьміть відгул. Ви що? Мене завалено роботі, новий проєкт, і шеф мене нікуди не відпустить. Ну, що ви як маленька? Ну, видумайте щось, ну, збрешіть.
що ви захворіли. Ні, я не можу. Шеф нікому ніколи не пробачає брехні. Якщо він дізнається, він мене звільнить. Значить так, хочете позбутися кошмарів в офіс? Ні ногою. Знов промазав, зараза. Як вона тобі допоможе, не розумію. Всі кажуть, що цього ловця дивні методи. Але давай спробуємо, бо я збожеволю, якщо ці кошмари не припиняться. Що там тобі хоч сниться, розкажи. Та дурня всяка, не хочу згадувати. Ну, якщо ти заради цієї штуки візьмеш вихідний, я теж відпрошусь на роботі. Можемо декілька днів побути разом вдома. Дякую, котику, ти найкращий. Може, борщу мені навариш? Ну так, таку здорову кастрюлю. Вогонь! Ти ж знаєш, що борщ для мене – це найкращий афродизіак. Завдання виявилося не таким простим, як здавалось. Тамагочі весь час пищало і вимагало уваги. Ігоре! Ну все, капець. Що, помер? Ну, звісно. Навіщо ти взагалі його сюди приніс? Бо дістало воно мене вже, ясно? Ми з тобою домовлялись. Я всю ніч за ним пильнувала. Тебе попросила пару годин постежити. Яна, чого ти заводишся? Ти всього-навсього іграшка. Як у нас з'явиться дитина, вона буде плакати вночі. Ти теж її заховаєш десь в коморі, щоб не заважала? Тому дітей жінки і народжують. Щоб доглядати. У нас у чоловіків від природи немає інстинкту піклуватися про щось маленьке, що весь час пищить. Ти мені обіцяв. Пробач. Пробач мене. Я повів себе як козел. Обіцяв допомогти, а сам завтикав. Я виправлюсь. Віриш мені? Віриш? Ігор дотримався обіцянки і поставився до завдання ловця відповідальніше. А от Яна вирішила вдатися до хитрощів. Вона пам'ятала, що Назар Семенович заборонив їй відвідувати офіс. Тому шефові вона сказала, що хвора. А свого колегу Антона, з яким вона вела один проект, запросила додому, і вони працювали кілька годин. Антош, я тобі ще раз дуже вдячна, що прикрив мене перед шефом. Та годі тобі. Я казав, не проблема. Ну, давай. Ну, Яночка, тоді до завтра. Так, чекатиму тебе о 10-й. Нарешті вже пішов. Ти бачила, котра година? Любчику, ну вибач. Вибач, ми просто трохи засиділись. Чув, що він і завтра тут буде. Так, але нам лишилось зовсім трошки. Не подобається мені, що він тут вештається. І що це за Антоша? А це що? Ревнощі? Просто це не схоже на ділові стосунки. Ти йому Антоша, він тобі Яночка. Ну все, все, припини. Просто ми вже довгий час разом працюємо. От, до речі, про роботу. Я погодився на це дурне завдання із Тамагочі, бо думав, що ми будемо вдома вдвох, а не у трьох із цим типом. Ну все, все, все. Обіцяю, завтра останній раз. Яна почувалася винною перед чоловіком. Тому ввечері вирішила виправити ситуацію і влаштувати Ігорю сюрприз.
та забий. Ну, я маю його погодувати, це ж недовго. Ти що, підеш в такий момент? Я маю це зробити. Що ти накоїв? Він знов помер, четвертий раз. Ну і що? Вимкни ще раз, там є одне життя. Ось так ти ставишся до моїх прохань? Тобі на мене просто байдуже. Мені на тебе байдуже. Ай! Ай! Яна, а оце все для кого? Для кого я купив цю квартиру? Для кого я заробляю? Ти що робиш? Мені боляче. Я не бухаю. Працюю, навештаюсь з друзями днями і ночами. На інших жінок взагалі не звертаю увагу. Все, що я роблю, щоб ти була задоволена. Все, що я прошу, це смачна вечеря, лагідне слово і тепле ліжко. Невже це так багато, Яна? Ти що робиш? Ти куди? Поїду до мами. Може там хоч погодують і посплю нормально. Півночі Яна проплакала в подушку. Заснула вона лише на світанку, і їй знову наснився кошмар. Навіщо ти це робиш? Так набагато краще. Вранці Яна намагалася додзвонитися до Ігоря, але він не брав слухавку. Та ще й Антон не з'явився в домовлений час. Лише згодом залишив дивне повідомлення. Ян, пробач, я не навмисно, я тобі потім все поясню. Це що таке? Антоне, що це означає? Як сюди не прийдеш? А як же наш проєкт? Алло? Яна, тебе звільнено. В понеділок напишеш заяву. Вадиме Ілічу, а за що? Ти чудово знаєш, я не терплю двох речей. Непрофесіоналізму і брехні. Вадиме Іліч, я все поясню. Алло? Ну? Поясни, що це відбувається? Ти здав мене шефові? Я не навмисне, так вийшло. Як же так вийшло? Я був змушений Юркові розказати, що ти не хвора, а Іліч просто почув випадково, розумієш? Маячня. Ти хотів посунути мене з проєкту. І привласнити собі замовлення. Та ти що, я б так ніколи не вчинив. Ніколи, тільки сьогодні. Ну нічого, друже, закон бумерангу ніхто не відміняв. Через цю кляту іграшку я втратила і чоловіка, і роботу. Так. Пройшло лише 5 днів. А ви з чоловіком вже 5 разів умертвили нещасну цифрову тваринку. Ви чуєте, що я вам кажу? Через ваше завдання в мене життя руйнується. А сни стали ще гіршими. В якому сенсі? Я тепер теж перетворюсь на цю потворну вампірку. Отже, залишилося ще одне життя. Прийдете, коли завдання буде виконано або остаточно провалено. Все, не гайте мій час. Ви що, знущаєтесь наді мною?
Ігор був правий, ви шарлатан. Любий, пробач. Давай поговоримо. До Ігоря Яна того вечора так і не додзвонилася. Нічні кошмари знову не давали спати всю ніч. Ні, Ігоря, не треба. Я благаю, зупинись. Не треба, зупинись. Якоїсь миті їй стало просто страшно засинати. Тож Яна вирішила, якщо все одно не спить, то, може, все-таки варто виконати те кляте завдання. Ходи сюди, малий. Матуся спробує ще раз. Всю ніч Яна пильнувала тамагочі, аби не дати йому померти. А вранці на неї чекав несподіваний візит. Ігоре! Як ти міг так зі мною вчинити? Та слухай, ну ти знаєш Юрука, який він причепа, та ще й збочинець. Вигадав, що у нас роман. Ну то й що? Ну я мав йому сказати, що ви з чоловіком вдома через якусь там сімейну терапію, а шеф якраз повз проходив. У тебе в голові зовсім пусто? Я все виправлю. Як же? Я за Ілічем вчора весь день бігав, аби він тебе не звільняв. Так що давай, будь ласка, збирайся. Поїдемо в офіс, все йому пояснеш, він змилується, я тобі обіцяю. Я не можу зараз. Чому? Ти можеш подумати, що я божевільна, але я маю стежити, щоб це кляте тамагочі не померло. Інакше я сама глузд втрачу. Це що, типу, все життя його глядіти? Ні, не все життя. Тільки до 19-ї. Якщо я сама не подохну, бо декілька ночей не спала. Я тобі допоможу. Тобто? Слухай, це в моїх інтересах. Я без тебе проєкт не почну. Тамагочі в мене в дитинстві був. Все просто. Годувати, спати, вкладати. Але він не такий, як всі. Він весь час чогось потребує. Я впораюсь. Я обіцяю. Поспи пару годин. Яна довірилася Антону і дозволила собі задрімати на кілька годин. Антоне, скажи, а довго я спала? Та ні. Котра година? Десь нас. Та-да! Я ж обіцяв, що я впораюсь. Дякую. Що відбувається? Ігоре, ти повернувся? А я бачу, ти тут не сумувала. Ай! Ай! У мене лише один день не було. А ти вже цього козла додому привела? Пусти її боляче! Забирайся з мого будинку! Антоне! Антоне, тобі треба піти. Ми самі розберемось. І щоб я тебе тут не бачив! Після того, що сталося, Ігор поставив перед Яною питання Руба. Або сім'я і діти із ним, або кар'єра окремо від нього. Добре все обміркувавши, Яна зробила свій вибір. Слухай, ну я визнаю, що я тоді трохи погорячкував. Ну, ти знаєш, я як чую, що мені хтось бреше, в мене забрало, падає. Якби ти мені відразу все пояснила... Вадиме Ілліч, я на вас не ображаюсь. Ну, повірте. Ну, тоді, може, передумаєш, залишишся. Я тобі зарплату підвищу. Скільки ти хочеш? Не в грошах справа. Я через роботу ледь не втратила чоловіка. Якщо обирати між сім'єю і кар'єрою, то сім'я для мене важливіша.
Ну, дивись, твоє рішення. Я би потім не шкодувати за втраченими можливості. На все добре, Вадиме Ілліч. Успіхів тобі. А я був про тебе іншої думки. Якої? Ну, думав, що ти не з тих жінок, якими чоловік може маніпулювати. Мною ніхто не маніпулює. Угу. Це моє рішення. Ну. На побачення. Після звільнення стосунки Яни та Ігоря наче покращилися. Як приємно повернутися додому, а тебе зустрічає турботлива дружина з вечерею. А вечері поки немає. Хотіла зробити лазаню, то в мене соус не вийшов. Зараз все перероблю, хвилин 40. Почекаєш? Зараз. Та не переймайся. Давай щось додому замовимо. Хочеш локшину по-італійськи? Та ні, ти ж казав, що тобі не вистачає домашньої їжі. А може справа була не в смачній вечері? Може я хотів, аби ти більше була часу вдома, аби ми могли проводити його разом? Ну, мені цікаво доробити цю страву. Цікаво, що з неї вийде. Ян, забей. Давай я піцу замовлю. За 30 хвилин буде. З сирним бортиком хочеш? Ну, як скажеш. Кохане, я в суботу з дівчатами в нову кафешку схожу. Ми 100 років не бачились через цю роботу. Взагалі-то на вихідних я пообіцяв батькам, що ми на дачу поїдемо. Мама попросила, аби я дров нарубав. Так ти, може, сам поїдеш? А я з дівчатами зустрінусь. Ми вже і столик замовили. Взагалі-то я думав, що ти звільнилася з роботи, щоб більше часу проводити з сім'єю, а не з подружками. А що я мамі скажу? Вони взагалі-то тебе чекають. Ну добре, я скажу, що в мене не вийде. Яна виконала завдання ловця, пішла з роботи, помирилася із чоловіком. Здавалося б, тепер все мало бути добре. Проте... Знову кричала у вісні. Нічні кошмари не припинялись, а навпаки ставали дедалі гіршими і гіршими. Нічого не розуміючи, Яна втретє поїхала до ловця. Яна, а ви пам'ятаєте, що зробили з тим немовлям у вісні? Я була налякана. Дуже я. І я впустила дитину на підлогу. Впустила на підлогу? Вона загинула чи залишилась живою? Що з нею було далі? Я не знаю, я злякалась і втекла. Я так і думав. Будь ласка, поясніть, що ці сни означають. Ось, тримайте. А що це? П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Візьміть немовля на руки і заспокойте його. Ні, я не можу. Чому? Я не знаю. Чому не можете? Відповідайте. Я не хочу. Чому не хочете? Бо це не дитина, а вампіра. Я її боюсь. Яна,
Слухайте мене, це контрольоване сновидіння. Ви можете керувати тут усім. Просто уявіть, що це нормальна дитина. Чому? Чому не можете, відповідайте? Тому що цього не може бути. Цього не Три, може бути. Три, два, цього один. Виходить, я не змогла уявити дитину нормально, тому що я цього не хотіла. Бінго. І що це означає? Що я не хочу дітей? Ні, Ян. Ви не чайлдфрі. Я переконався в цьому ще під час першого візиту. Я думаю, проблема в чомусь іншому. Вигорові. Ну, це вже тепліше. Здається, я починаю розуміти. Поділитись? Я думаю, що Ігор у вісні кусає мене не для того, щоб напитися крові. Він хоче перетворити мене на вампірку, щоб я стала такою, якою він хоче мене бачити. Ну, ще одне пінго. А якщо це не так, я помиляюсь? А я знаю. Як вам перевірити ваші здогадки? Пропоную вам з вашим чоловіком погратися таке собі сімейне бінго. Ось, тримайте. Вам потрібно дати відповіді на питання, чому 2 роки тому ви обрали одне одного і одружилися. 9 клітинок, 9 причин. Ну, а потім перевіряйте відповіді. Повернувшись додому, Яна запропонувала Ігорю зіграти з нею в сімейне бінго. Результат її неприємно здивував. Так. Пиши. Повірити не можеш, що я знову ведуся на вигадки цього твого шарлатана. Ми і так ледь не розлучилися через то тамагочі, забула? Але ж не розлучилась. Тримай. А ти що, мене не кохаєш? Що це за запитання? А чому ти ніколи про це не говориш? А хіба не зрозуміло? Я одружився з тобою, значить кохаю. А може ти одружився зі мною через те, що я красива, сексуальна, ніжна? А може через те, що я покірна і надто турботлива? Я не розумію, що це за запитання? Що не розумієш? Я ніколи не була ні покірною, ні турботливою. Я ніколи не готувала до заміжжя. Все це я робила заради тебе. Я не розумію, що в цьому такого? Це що, погано? Я теж раніше не розуміла. А тепер до мене дійшло. Ти мене не кохаєш. Яна, це якась маячня! Ні, це не маячня. Так воно і є. Ти мене ніколи не кохав і не кохаєш такою, якою є насправді. Завдяки грі в бінго, запропонованій ловцем, Яна зрозуміла, що все подружнє життя підлаштовувалося під вимоги Ігоря. Стаючи для нього ідеальною, Яна зраджувала себе. Ну що, задоволена? Зруйнувала сім'ю через якусь дурну гру. Знаєш, я спочатку сумнівалася. Тепер я впевнена, що все зробила правильно. І що ж тобі надало такої впевненості? Невже той шарлатан нашептав? Ні, це набагато простіше. Знаєш, з тих пір, як ми з тобою разом не живемо, я дуже добре висипаюся. Розлучившись із чоловіком, Яна повернулася на роботу, яку покинула заради нього. Вадим Ілліч був радий прийняти її знову. Та не лише він зрадів поверненню колеги. Важкенький був тиждень. От так. Але проєкт ми запустили вчасно, тому можемо розслабитись. То може відсадкуємо?
Як щодо ресторану? Ти знаєш, я так втомилася, що хочеться скоріше додому і виспатися. Чудовий план. Мені подобається. Антон і Яна почали зустрічатись. За півроку жінка отримала від хлопця каблучку. Та хоч вона і була впевнена, що їхні почуття взаємні, все ж таки зіграла з Антоном у сімейну гру «Бінго». Найголовніше, що я зрозуміла після всього, що пережила, той, хто тебе по-справжньому кохає, ніколи не буде змушувати тебе змінити заради нього. А гра в сімейне «Бінго» – це найкращий спосіб впевнитись в тому, що обидва партнери відчувають одне те саме один до одного. Не обов'язково, щоб усі 9 клітинок співпадали, але «Бінго» на слові «кохання» має бути обов'язково.